Назаров. Удар Бровко з дальньої відстані. Удар Шундрика. Намагався Хоботнєв добити. І не влучив. Бровко пробиває, чудово грає Микола Варуша. Пахомов з м'ячем. Сухоцький на борду. Бурда втрачає м'яч, Назаров обігрує Варушу, включає стійку. Дудар добиває і засильно пробиває Дудар. Назаров йде передачу на Дудар, Дудар пробиває, блокує удар Бурда. Хоботнєв намагався дати передачу. Сінчишин виборює м'яч, він зараз у Бровку, але Дмитро повертається, Сінчишин пробиває і притика переводить м'яч. Бурда з м'ячем, на Медведєв чудово зіграли, Бурда з Медведєв пробивають і в притику м'яч влучає. Шундрик на підбиранні, йде передачу на Хоботнєва. Після удару Дудара. Варуша вкидає на Гребінника. Гребінник, передача і середа зрівнює рахунок у матчі. 1-1. Після удару Дудара. Варуша вкидає на Гребінника. М'яч виходить за межі поля. Пробиває зараз у нас Шундрик. Контратака 3-1, 3-2. Пробиває зараз Гребінник. Притика очікував, що буде. Ось притягли Бурда, притримує м'яч, віддає на Гребінника. Гребінник, довга передача на Сухоцького. І ледь не забиває Сухоцький притмера. Бурда отримує м'яч. Віддає на Медведєв, Медведєв на Бурду, Бурда пробиває і вже в падінні пробивався. Притика вкидає на Бровко. Бровко на Шундрика віддає передачу. Шундрик далі на Хоботнєва. Хоботнєв ворота забиває. Притика пропускає скільки. Притика вкидає на Бровко. Бровко на Шундрика віддає передачу. Довга передача вперед. Бровко пробиває і забиває. Чудово на протихід Варуші. І зрівнює рахунок. Довга передача вперед. Варуші. Закидання на Полянигу. Полянига пробиває і відбиває вже притика. З другої спроби Полянига пробував і Шундрика. Шундрик прокидає м'яч собі на хід. Бой пробиває і Варуша вибиває м'яч за межі поля. Полянига на середу. Середа віддає на Полянигу і Вен пробиває і поруч зі стійкою проходить. Проходить Назаров, йде передача на Дудар. Дудар і Шундрика перехопив Гребінник. Полянига з м'ячем. Проходить далі Полянига, пробиває і поруч зі стійкою знову. Полянига переграв. Бік кожної з команд. Шундрик проходить, Шундрик йде в передачі, і там Назаров стійку влучає, після того перекидає. Полянига на середу, знову Полянига з м'ячем, передача на Гребінника, Гребінник на середу, середа пробиває, блокують, відразу два гравці лягають. Бурда, йде передача на Гребінника, Гребінник дотягується до м'яча, вихід 2-1, Шундрик віддає на Дудара, Дудар забиває. І що ж, виходить вперед. Бурда, йде передача на Гребінника, Гребінник дотягується до м'яча, вихід 2-1.
передача на Шундрика. Шундрик чудово зараз грає. Шундрик і Сухоцький порушує правила і отримує жовту картку за срив атаки. Сухоцького. Сухоцький намагається обіграти Шундрика. Він вдається, пробиває і влучає прямісінько у притику. Голкіпер команд Побатіна Назарова. Назаров на Дудара. Дудар намагається розхитати, пробиває і м'яч після того, як відвернув Гадать, Бурда з м'ячем. Пробиває Бурда і прямісінько до рук притики. Довгу передачу віддав на Назарова на інший фланг. Пробиває Назаров і переводить. Пробиває Поляниг. Дає на Полянигу. Чудово зараз грає команда Благодать. Удар Сухоцького. Поляниг є можливість. І влучає прямісінько в притику. Проти нього грає Поляниг. Вбігає Назаров від Поляниги. Іде передача на Лотоцького. Лотоцький в один дотик. І чудово грає Варуш. Поляниха на Сухоцького розіграли. Там чудово вийшов протика на випередження. І контратака команди Тайгер Талісман. Шундрик віддав передачу Назарова. Назаров на Бровко і Бровко забиває. І рахунок матчі стає 4-2. Поляниха на Сухоцького розіграли. Там чудово вийшов протика на випередження. І контратака команди Тайгер Талісман. Шундрик. Шундрик забиває порожні ворота і рахунок стає 5-2 на користь команди Тайгер Талісман. Удар Шундрика і Шундрик забиває з дальньої. Ну і в нас залишилося грати ще 11 секунд. Скидка, Бурда пробиває, забиває Бурда під самісіньку поперечку. Чудовий удар. І рахунок переможця. Ну і в нас залишилося грати ще 11. Шундрик з м'ячем і все, в нас звучить свисток арбітра, матч завершено.